Сильне полум'я з густим димом під ранок оповило гостинний двір Ескіхирим. Полум'я в кримсько-татарському ресторані на околиці Києва вщент знищило літню кухню, майданчик та торговельні павільйони. Загалом більше 120 квадратних метрів. Постраждалих, на щастя, немає. На місці працювали 1,5 десятки пожежників. Врятовано кілька сусідніх павільйонів. Власник закладу Алімдар Білялов каже, прокинувся серед ночі, коли відчув жар полум'я. Тепер підраховує збитки. Альхамдулилля, сгорела кухня, это третья часть гостевого двора, вы вот видите, сзади, и 2 магазина. Ущерб очень большой, пока на данный момент я не знаю, как будем решать. Рятувальники та поліцейські поки встановлюють причини займання, але у попередню версію короткого замикання Алімдар Білялов не вірить, бо вночі знеструмив заклад. До того ж, займання сталося з двору альтанки, і вже потім вогонь охопив крамниці. Білялов припускає, що це помста з окупації за активну громадянську позицію. Версий много. Говорят, короткое замыкание. Ну, короткое замыкание. Такое не бывает. Вот интересный факт в Крыму. Может быть, это из-за моей активной гражданской позиции относительно защиты своего народа. Напередодні активісти помітили підозрілий репост публікації з офіційної сторінки Ескіхирим, на якому Алімдар зі своїм братом Халідом. Дописом поділився так званий користувач Ділявєр Дмитрій або Дмитрій Іванов. В активістів є припущення, що за сторінкою може бути майор окупаційної поліції Руслан Шамбазов, ініціатор переслідування адвоката Еміля Курбєдінова, тортур Рената Параламова та інших кримсько-татарських бранців. Алімдар також був змушений покинути півострів через переслідування. И как раз таки скрытый свидетель, так называемый, которого мы разоблачили, он с Крыма, ЦП. Вот он постит наше заведение, делает перепост нашего заведения. Я расцениваю это как угроза. Втім, голова меджлісу Рефат Чубаров радить дочекатися офіційної версії правоохоронців. В таких випадках можуть бути різні версії і мають розглядатися різні версії. І в тому числі ніхто не може виключати навмисний підпал. Якщо така версія буде отримувати підтвердження, тоді виникає питання, хто це здійснив. Тут треба бути дуже, ну скажімо, прискіпливим до вивчення всіх можливих причин цієї пожежі. На відновлення пошкодженого майна почали збір коштів, а завтра об 11 ранку на згарищі зберуться кримські татари та всі небайдужі на традиційну толоку хашар, щоб допомогти всією громадою. Владислав Стожук, Заман, АТР.